Доброго дня, кажемо усім нашим телеглядачам, і сьогодні будемо продовжувати говорити про цікаві факти, які нас оточують. Привіт. Добрий день. І знаєш, от я тобі одразу хочу таке запитання задати, як на мене смачне запитання. Ти полюбляєш піцу? Звичайно. Ти знаєш, з чого взагалі готують піцу? Різні інгредієнти використовуються, але загалом це шмат тіста, круглий, на якому вже викладуються різні овочі, м'ясо, так, начинка. І ти знаєш, з якої країни походить ця страва? З Італії. З Італії, все правильно. І, до речі, в Італії це вважається національною стравою, а саме корж звичайної круглої форми, як ми тільки що сказали, який покривається томатною пастою та сиром і запікається. В піцу можуть додаватися різні інгредієнти, такі як м'ясо, шинка, салямі, морські продукти, овочі, фрукти, гриби, зелень та багато чого іншого. Там кожен повар знає, що робити. Для виготовлення піци, до речі, використовують дріжджове тісто. Всі продукти для піци ріжуться маленькими шматочками, подібними один до одного. Заготівку для піци виготовляють обов'язково руками. Завдяки цьому, за рахунок того, що вона готується без валика такого, да, харчового, вона готується руками повністю, тісто стає пухкішим. Випікають піцу в печах дровами з дерев місцевих порід. От, до речі, я цього ніколи не знав, що, наприклад, найкращий класичний рецепт піци – це в тому випадку, якщо вона буде готуватися ще навіть на дровах. Тобто можуть використовувати там дерево каштана, квена та інші породи. Піца поширилась по всьому світі і стала, можна сказати сміливо, інтернаціональною стравою. Тобто її можна зустріти зараз у будь-якій країні світу. Як на мене, дуже прикольно, тому що куди не поїдеш, там є наша улюблена піца. Ну і просто зараз пропонуємо вам трохи подивитися усі цікаві факти про піцу. Привіт, хлопчики та дівчатка! Маю до вас серйозне запитання. Чи любите ви піцу? Гадаю, навіть не варто про це запитувати, адже ця страва до вподоби майже всім у різних куточках світу. А ось того, хто придумав таку смакоту, не знає ніхто. Її батьківчиною вважають Італію. Та насправді вперше щось схоже на піцу з'явилося ще 6 тисяч років тому в стародавніх єгиптян. А воїни Персії у військових походах складали свої щити на вогнище і готували коржі з додаванням сиру та фініків. А ось піцу, схожу на ту, яку ми знаємо, почали готувати в стародавній Греції. На жаль, у мене вже немає часу, аби розповісти вам все-все, що я знаю про цю страву. Тому чекатиму всіх допитливих глядачів наступного разу. До зустрічі! Подивилась розповідь тільки що Карини, і насправді аж якось піца захотілося. Чомусь, я не знаю. Тобі не хочеться піца? Трішки хочеться. О, трішки хочеться. Я так само подивився тільки що на ці картинки і зрозумів, що піца – це дуже смачно, і чомусь я дуже давно її не їв. Ну, проте будемо переходити далі, залишимо мрії про піцу на трохи потім, а будемо зараз з вами говорити про не менш цікаве, ну, щоправда, це вже котики, це вже такі живі істоти, яких порода називає чомусь курильський бобтейл. Ти знаєш, чому саме ці котики так називаються і що в них такого особливого? Звичайно. Вони називаються курильськими, тому що першими вони з'явилися на Курильських островах. І вже потім вони перебралися, так би мовити, до наших країн. Да, насправді вже більше стало на інші континенти. Так. А що знаєш про їхній характер, чи таке от особливості поведінки, чи ні? Звичайно, вони такі собі типові котики, з ними можна гратися, але одна в них є особливість, яка їх трішки робить іншими. Вони люблять плавати. Не те, що вони люблять, вони можуть. Можуть, на відміну від інших. Тому що іншого котика, коли він залазить у воду, він починає верещати, дряпатися і, ну, усіляко показує, що йому це дуже не до вподоби.
І знаєш, що я тобі ще раз кажу? Що ці коти, вони, от, у них дуже комедні хвости, насправді. От будете переглядати далі відеосюжет, ось зверніть увагу обов'язково на їхні хвостики, тому що вони дуже-дуже комедні. Домашні ці котики, вони з'явилися в епоху середньовіччя, а може навіть і раніше. І насправді вони потрапили спочатку на Курильські острови і вели дикий і напівдикий спосіб життя. Тобто кішки були зовсім непритаманні, знаєте, для такого от домашнього відпочинку. Більше того, є теорія про те, що, можливо, японські моряки залишили саме цього котика на Курильських островах. Там колись давно це було, і потім пішло-поїхало, котів стало забагато, і звідти вони почали якось потихесенько перебиратися вже до наших країн. І більше того, ймовірно, що навіть в той час вони завезли сибірських кішок, якими курильський бобтейл зобов'язаний своєю довгою шерстю. Тобто, насправді, в нього навіть є родичі у цього котика. Що варто про них знати? Ці коти дуже стрибучі тварини. Саме завдяки особливостям будови тіла, також зверніть увагу, коли побачите їх от просто на власні очі, задні кінцівки набагато довші, ніж передні. Мають незвичайний хвіст, от такий, ну також подивіться обов'язково. І зовні вони чимось нагадують кролика трохи. Пересуваються своєрідною ходою, що нагадує шкутильгання, або навіть стрибками. Ну, тому не дивно, що вони на островах, коли жили, вони були напівдикими, тому що вони дуже добре стрибали і могли там спіймати щось з величезною швидкістю. Тому просто зараз пропонуємо вам переглянути цікаві факти про цих котиків. Потягнути цього кота за хвоста ще не вдавалося нікому, адже у курильського бобтейла він зовсім куций. Цим тваринка схожа на зайчика. До речі, а ви знаєте, що ця частина тіла котикам потрібна зовсім не для краси? Саме завдяки своїм хвостикам-пухнастикам вдається балансувати та зберігати рівновагу. Але не хвилюйтесь, курильський бобтейл і без нього почувається непогано. Адже природа подарувала йому довгі й сильні задні лапи натомість, тож цей кіт не знає горя. Він впевнений мисливець та рибалка. Дуже любить воду, іноді не проти навіть поплавати. А ще часом полюбляє уявляти себе псом і виконувати різні команди. Виявляється, отакі вони комедні, ті котики, тому що насправді це от виняток просто з правил, коли дійсно котики можуть навіть плавати і полюбляють купатися. Ну, чесно, я не бачив ще жодного кота, який би отак от себе поводив. Ти бачила чи ні? Ну, чесно, теж не зустрічалася. От так само, ніхто не бачив того котика, а вони є насправді. Так що, якщо будете думати, яку породу собі купувати, обов'язково зверніть увагу саме на цю породу, тому що, бачите, вона, їй притаманні отакі різні, ну, не характерні для котів взагалі риси. Ну, поки що у нас на сьогодні для вас все. Сподіваємося, вам було з нами цікаво і ви будете чекати нашої наступної зустрічі. Хай щастить! До побачення!